Вітаю! Ми розпочинаємо інформаційний тиждень, і вже за мить мої колеги розкажуть про найцікавіші події першого робочого дня. 150 мільйонів гривень прикарманили махінатори на Вінниччині. Студенти медколеджу прибирали сьогодні прибережну зону. 600 мішків сміття зібрали в Сабарові прихильники чистоти. Компромат на посадовців Вінниччини та народних обранців назбирав новостворений антикорупційний комітет при облраді. До його складу входять біля 30 громадських організацій. Об'єднались вони в середині березня, але встигли передати до міліції та прокуратури матеріали про корупцію у владних ешелонах. Які схеми застосовували на Вінниччині, чула Лариса Бондар. 9 справ в прокуратурі, більше половини пов'язані із розкраданням бюджетних грошей. Такі результати діяльності антикорупційного комітету Вінниччини. Найгучніша справа – корупція в агросфері. Одне з приватних підприємств на території області займалось вирощуванням та продажем сільхозпродукції, риби, худоби та садівництвом. І майже 5 років існувало за державний кошт. В антикорупційному комітеті стверджують, до злочинної схеми причетна родина депутата Верховної Ради. Ми виявили, що це підприємство з 2009 по 2014 рік отримало фінансову допомогу від нашої держави, а саме від Кабінету міністрів, на суму 150 мільйонів гривень. Високопосадовці фігурують і у інших матеріалах, зібраних антикорупційним комітетом. Днями за допомогою активістів викрали крадіжку лісу на більше як півмільйона гривень. Підозрюють, в тіньових схемах задіяні і місцеві керівники. За цей час дуже об'ємні питання передані, матеріали передані в прокуратуру по місту Козятину, де звернулася громадська рада міста Козятина по фактах, на їх думку, незаконної діяльності, корупційної діяльності мера міста. Ми передали такі ж самі матеріали по місту Ладижину. Об'ємні, великі, з документами. Комітет створили в середині березня при обласній раді. Серед його помічників – представники майже 3 десятків громадських організацій. Там здивовані. Найменше люди скаржаться на хабарництво у лікарнях та освітніх закладах. Натомість викривають махінації державного масштабу. К нам обращаються люди, на самом деле, з дуже серйозними проблемами. Захват фермерських земель, захват ставків, яких зарибили вже жителі определеного села. Своєволія судей, своєволія начальників районних міліцій, органів внутрішніх діл. Зібрані матеріали антикорупційники передають до міліції та прокуратури і тримають під контролем швидкість розгляду справ. Кажуть, як їх спробують затягувати, то піднімуть питання про звільнення відповідальних осіб. Лариса Бондар, Володимир Гірявенко, новини, телеканал «Віта». Догралися. Міліція розсекретила 2 підпільних ігрових заклади у Вінниці і один в селищі Піщанка. Усі працювали під вивіскою інтернет-клубів. В місті нелегальні казино діяли на Свердловському масиві та на площі Сталінграда, а у Піщанці ігорний дім облаштували в підсобному приміщенні магазину. На момент прибуття міліціонерів там було 9 гравців і касир. Правоохоронці описали та забрали техніку. Кажуть, жоден з власників ігрових автоматів не виявив бажання приїхати і поспілкуватися з ними. У разі доказу вини організатори грального бізнесу понесуть чималі фінансові втрати. Наразі відкрито кримінальне провадження, проводиться розслідування. Згідно закону України про заборону грального бізнесу, на його підприємців чекає штраф 8 тисяч гривень. Санкція даної статті передбачає штраф у вигляді від 10 тисяч до 50 тисяч неподатковуваних мінімумів доходів громадян. Також, крім санкцій, передбачених Кримінальним кодексом України, передбачені санкції статтею 3 закону України про заборону грального бізнесу. На організаторів так званого незаконного грального бізнесу передбачені також фінансові санкції у розмірі 8 тисяч мінімальних заробітних плат. Рухаємось далі до подій в Україні. Її східні регіони охопила хвиля проросійських мітингів. З неділі у Донецьку, Луганську та Харкові під триколором збираються тисячі людей. Вони вимагають проведення референдумів щодо статусу областей і захоплюють приміщення органів державної влади. В Луганську під час штурму будівлі СБУ постраждали 9. Туди терміново вилетіли секретар Ради нацбезпеки України Андрій Парубій та глава СБУ Валентин Наливайченко. Ще гостріша ситуація склалася
в Донецьку. Там депутати обласної ради і прихильники федералізації оголосили про створення Донецької Народної Республіки. Більше того, прийняли звернення до президента Росії з проханням про захист та введення миротворчого контингенту в регіон. Розбиратись в ситуації поїхав перший віце-прем'єр Віталій Ярема. Всі ці події виконуючий обов'язки президента України Олександр Турчинов назвав частину спецоперації Росії по захопленню території на материковій Україні. Він повідомив, вже створений антикризовий штаб і проти сепаратистів можуть застосовувати антитерористичні заходи. А в цей час соціологи оприлюднили результати досліджень. Згідно їхніх даних, більшість громадян України підтримують унітарну форму державного устрою і виступають проти федералізації. За це висловили 64% опитаних. Ідею федералізації підтримали 14% громадян. Ще 10% вважають, що Україна повинна залишатись неподільною, але без Криму у своєму складі. Така ж кількість людей не змогла чи не захотіла відповідати на запитання. Соціологи відзначають, кількість прихильників єдиної України переважає навіть у південно-східних областях. У південній частині країни за унітарну форму 44 проти 22%, у східній частині за федералізм 45% проти 26%. У західних і центральних регіонах ідею практично ніхто не підтримує. Соціологи опитали 1200 респондентів у всіх регіонах України, переконують, похибка вибірки не перевищує 2,8%. А Росія заборонила ввезення сирної та молочної продукції з України. В опалу санітарної служби Федерації потрапило 6 підприємств. Мотивація – забезпечення прав споживачів. В Розспоживнагляді переконують, українські сиромолочні продукти виготовлені з порушенням вимог федерального законодавства, що свідчить про фальсифікації. Подібне табу Москва вже застосувала в лютому 2012-го, а після квітневих переговорів з українською делегацією було вирішено поступово зняти ембарго на поставки сиру за умови виконання вітчизняними виробниками російських вимог. За рік претензій не надходило аж до виникнення військового протистояння між державами, запевняють українські експерти. Черговий виток продуктової війни вони називають суто політичним. Повертаємось до місцевих подій. Вінничани продовжують наводити порядок у рідному місті. Так сьогодні зранку учні медичного коледжу прибирали прибережну зону Південного Бугу від військового санаторію до лікарні імені Ющенка. Назбирали декілька сотень мішків сміття, але пішли суботника задоволені. Вадим Потатуєв бачив це на власні очі. Замість навчання – прибирання. Тотальну зачистку прибережних зон вирішили провести студенти медколеджу. Озброївшись рукавичками та мішками, заходили збирати сміття. 100-літрові торби заповнюються за кілька хвилин. Зітхають, відпочиваючи щедрі на подарунки. Але прибираємо хвилин 10-15, але вже хватає мусору. Дуже багато мусору і дуже жалко, що люди так смітять і так відносяться до природи. Цю містину хлопці з дівчатами прибирають вже третю весну. Минулоріч ледь впорались за день. Та я думав, тут більше буде роботи, але слава Богу, не так, як в минулому році. В минулому теж. Так, тут було багато мусору. Пляшки, пакети, папір – це неповний асортимент непотребу, розкиданого по зеленій зоні. Студенти певні, вагомий внесок у її засмічення роблять і мешканці прилеглих домоволодінь. Скільки цих тут трубок? Я не думаю, що хтось хотів воду провести. В прошлому році чоловік 100 вбирає, півдня, і там гори мусора, мішків, і вибрати не можна. Тут і ще місцеве населення, вони тут скидували і унітази, і раковини, і що тут таке, ну що можна було. Ну, в цьому році, я дивлюся, такого нема, так більш такий битовий мусор. Про те, що шкодять самі ж собі, місцеві мешканці не замислюються, певні активісти. Захаращена сміттям прибережна територія загальній екології не на користь. За останні 2 місяці в муніципальній поліції склали 41 протокол на тих, хто викидає побутові відходи, де заманеться. Незалежно, це побутові відходи чи господарські відходи, штраф від 340 до 1360 гривень. Хоча прибічників чистоти в місті все ж більше. На суботники виходять і городяни, і комунальники. З прибережної смуги студенти медколеджу цього разу вивезли більше 300 мішків зі сміттям. Вадим Потатуєв, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».
Шик та блеск навели активісти і на Сабарові. Тепер там стоять сміттєві баки, а біля міської ГЕС височіє двометровий напис «Не смітити». На генеральне прибирання закликали через інтернет, яких зусиль вартував суботник, розкаже Лариса Бондар. Величезний напис «Не сміти» височіє на одному з пагорбів Сабарова. Літери по 2 метри. Їх з деревини вирізали, змонтували і встановили прихильники чистоти. Напис світиться вночі, адже пофарбований люмінесцентною фарбою. Люди зазвичай вже з цих посиділок таких розходяться в темну пору доби. Так світящийся надпис буде їм нагадувати про те, що треба забрати сміття з собою і донести до смітника. Те, що відпочиваючі залишились ще минулого року, активісти позбирали та вивезли. Жартують, тепер можуть писати дисертацію про пікнікові вподобання вінничан. Переважно знаходимо бутилки від пива, від горілки, від вина, шампанського. Можна навіть зробити статистику, яку горілку полюбляють українці, провести по простим пляшкам. Все розсортували по окремих пакетах – пластик і папір в один, пляшки у інший. Охайники їх здадуть, а виручені гроші витратять на добру справу. Ми хочемо показати, що сміття треба сортувати, його можна здати. І на вилучені кошти ми хочемо допомогти притулку для тварин. Дмитро Толчаков, програміст, про суботник дізнався через інтернет. Прихопивши необхідний інвентар, хлопець, не роздумуючи, долучився до толоки. Останнім часом, в зв'язку з подіями в країні, хочеться більш активно проводити якусь громадську діяльність, безоплатно, від душі. І в зв'язку з цим виявилися вільні вихідні, і треба їх провести з користю. До прибирання з задоволенням приєднувались і перехожі. До душі ідея прийшлась молодим матусям, які щоденно з візочками гуляють по набережній. Поки дитина спить, ми будемо прибирати. Всілякого непотребу на Сабарові активісти наскладали 600 мішків. Наступними вихідними разом з управлінцями мерії продовжать генеральне прибирання міста. Лариса Бондар, телеканал «Віта». Біля церков міста сьогодні було людно. Вінничани разом з усім православним світом відзначали свята Благовіщення. То день, коли Діва Марія отримала вість від Архангела Гавриїла про те, що зачне від Духа Святого та народить Сина Божого. Це свято відносять до третьої за значенням народно-релігійного, після Великодня і Різдва Христового. Втім, священнослужителі кажуть, за останніх подій в державі люди почали більше приходити до храмів, незалежно чи то святковий день у календарі, чи звичайний. Йдуть на службу помолитися за рідних і всю країну і знайти душевний спокій. Потрібно завжди, особливо зараз наш час, такий якийсь час непростий. Так що треба звертатися до Бога завжди. Додому прийдеш легше, тому що ж з церкви прийшли, Богу помолилися, свічечки поставили за здоров'я, щоб всі були здорові. Благовіщення, благозвістка про те, що нарешті Господь повертає мир із людини. Нарешті Він хоче з ним примиритися і повернути людині можливість знову жити в раю. На зарядку «Ставай!» у Вінниці відзначили Всесвітній день здоров'я. О 7 ранку фізичні вправи робили на набережній Рошен, а після обідньої перерви на площі перед мерією. У Вінницькому фестивалі «Рук заради здоров'я» участь взяли майже 400 вихованців місцево-спортивно-юнацьких шкіл. Відгукнулися на заклик спортивного комітету міської ради. Розпочали зарядку дівчата-барабанщиці з Вінницького палацу дітей та юнацтва. Далі естафету підхопили маленькі гімнастки. Після показових виступів спортсменів приступили, власне, до самих фізичних вправ. В перших рядах – наймолодші. Нагадаю, День здоров'я заснований на честь створення Всесвітньої організації охорони здоров'я в 1948 році. Вперше його святкували в 50-му році. Підніматися на літні. Нагиналися і трогались ногами. А навіщо? Щоб відчувати себе добре.
Ця зарядка, в принципі, у нас така вперше на цей день. Взагалі проводились велопробіги, а в цей раз ми провели зарядку таку. Здоров'я в порядку, спасіба, зарядки. Таким девізом керується все своє життя вінничанин Георгій Дев'ятисильний. Сьогодні чоловікові виповнилось 100 років, а він повний сил та оптимізму. З довгожителем спілкувалась наша репортерка Тетяна Орлова. Він народився іще у царській Росії, пережив революцію і дві світові війни. Родом з Харківської області, освіту отримував у Санкт-Петербурзі та Москві. Будував електростанції по всьому колишньому Союзу. Сьогодні пишається, що доклав рук до електрифікації України. Згадує, коли приїхав до Вінниці, про лампочку Ілліча тільки мріяли. Коли я приїхав сюди, на Україну, і родився тут, то тут фонарі були керосинові, лампи керосинові везде. А ми починали строїти одну, вторую, третю електростанцію. І кожен, який включає сьогодні смет, може вспомнити, що Георгій Іванович трудився 50 років. Не залишився Георгій Іванович без роботи і в еру атомної енергетики. 16 років працював на Чорнобильській АЕС. Каже, її будівництво до останнього тримали в секреті. Ми скривали, 3 роки ми скривали, що стоїмо електростанцію атомною. Ніхто не знав. Вони говорили, теплові, що от котли і все таке, показували, що вони пронюхали. І тільки через 3 роки ми розрішили нам сказати, що це атомна станція. Це все глибоко і тайне було. За примхою долі сьогоднішній ювіляр живе одиноко. Дружину та доньку втратив у Великій Вітчизняній. Із родичів залишився брат, який молодший на 4 роки. Але мешкає у Владивостоку, то що чоловіком опікується сусідки Галина Керімова та Зінаїда Комлєва. Каждый день мы ему приносим 3-4 газеты, он каждый раз читает газеты, но если когда погода не очень, то ему трудно, то он тогда уже самое основное, что его интересует, там просматривает. Ждет потом, солнышко. А потом, потом рассказывает, делится своими впечатлениями. Ще поза торік Георгій Іванович активно займався спортом, та як травмував ногу, пересувається тільки з паличками. Секрет довголіття у нього простий – гарні друзі, добре ставлення до людей та здоровий спосіб життя. Спорт! Спорт і питання. Водка – це найстрашніше для чоловіка. Якщо б ви все пройшли, як діє водка на печень, вона розрушає вас і уничтожає. Ви б теж не були п'яниці. Георгій Дев'ятисильний – не єдиний вінницький довожитель. Таких у місті ще 6. Тож в мерії вирішили тим, хто здолає столітній рубіж, начисляти спеціальну стипендію. З сьогоднішнього дня буде встановлена щомісячна стипендія в розмірі прожиткового мінімуму для непрацездатних громадян. Тобто після подачі заяви допоможуть вже близькі оформити, буде встановлена щомісячна стипендія. Сьогоднішній ювіляр жартує, отримуватиме її ще довго, на здоров'я не скаржиться, та й оптимізму вистачить на 10. Тетяна Орлова, Олександр Малий, телеканал «Віта». Скупитись до Великодня подешевше зможуть вінничани цієї суботи. 7 ранку до обіду на перехресті вулиці Келицької та Юності відбудеться продовольчий ярмарок. Близько 50 підприємців області запропонують свій товар – м'ясо, рибу, яйця, крупи та молочні продукти. І все це за цінами виробника. Місця для продавців надають безкоштовно, каже директор департаменту адміністративних послуг Сергій Кудлеєнко. Єдина умова – ціни мають бути нижчими за ринкові. Від 45 до 50 гривень буде коштувати за кілограм м'яса свинини. Ми маємо вже інформацію, що яйце буде коштувати в залежності від сорту і розміру від 6 до 8 гривень. Ми маємо вже сьогодні, що в порядку 10 гривень буде коштувати там 10-60 олія соняшникова. Чому ми відійшли від проспекту Юності? Контролювати, коли 300 автомобілів торгують у нас сьогодні на проспекті Юності, цінову політику неможливо. На жаль, підприємці з вечора залишали свої автомобілі без перепусток. В основному це були перекупщики з ринку привокзального, з площі привокзального. Вони там закуповували зранку товар і потім ставали і торгували цією продукцією. І коли приїжджав товаровиробник і ставив ціну нижче, то не той підприємець, який перекупщик знижував ціну, а той підприємець був вимушений піднімати ціну, і від цього страждали мешканці нашого міста.
Такий був понеділок. Якими ж подіями збагатиться вівторок, дізнаємось завтра, як завжди, о 19:00. Наші новини завжди є в інтернеті, адреса перед вами. Мені ж залишається сказати до побачення і побажати приємного вечора. Бережіть себе. 8 квітня у Вінниці мінливо-хмарна погода. Вітер очікується західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме 2-7 градусів тепла, в день плюс 14, плюс 19.